і відповіді з Вільяреалу. Миколенко на лінії, але дістає м'яч. Сітклей, удар! 2-0! От і Сітклей, от і про кількість його хвилин. Сьогодні шанс отримує трошечки більше, ну в хвилинах, так я маю на увазі, а можливо і не більше, але свій єдиний епізод і перший такий гольовий епізод от за ці матчі, мабуть, використовує абсолютно точно. В принципі, з Корінтіанса, з Сан-Паулу з'явився Сітклей у складі Динамо. Не все виходило, не все і виходить поки що у Сітклей, але тут опинився там, де мав бути, другим дотиком, першим приймає правою, лівою, пробиває з-під захисника. Той момент, коли Бандура, я думаю, м'яч то і не бачив. Ну тут зреагувати єдине, що там ногою міг Олександр Бандура. І все спокійніше стає у матчі Динамо-Рух. Рахунок стає 2-0. Тут вже, мабуть, можна відходити і у захист. За такого рахунку.